Новини у марафоні. Все найголовніше підготували команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Про перебіг бойових дій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Пане Андрію, вітаю. Тож розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Оресте! Слава Україні! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 10 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 17 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 16 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника в районі західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 3 безуспішні штурмові дії на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 2 атаки ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 6 атак ворога в районах Макіївки Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили атаку противника в районі Кліщіївки Донецької області. Протягом минулої доби відбулось загалом 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 авіаційні удари та здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Оресте. Пане Андрію, а які результати бойової роботи підрозділів Сил оборони України та втрати окупантів за добу? Що можете сьогодні розповісти? Оресте, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, пункт управління, склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 840 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Андрій Ковальов. А ми продовжуємо. Один загиблий і 3 поранених за попередню добу на Херсонщині. Ворог здійснив 73 обстріли, випустив 310 снарядів із мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та БПЛА. Під прицілом росіян, як завжди, житлові квартали. Ось наслідки одного з учорашніх обстрілів Херсона. Прилетіло по приватних будинках, вони потрощені і жити у них уже неможливо. Тут було поранено 87-річну херсонку. Вона у стані середньої тяжкості у лікарні, повідомляють в ОВА. Співпраця в оборонній промисловості, нові пакети військової допомоги Україні, фінансова підтримка та майбутнє наше відновлення. Такий курс взаємодії визначило турне президента Володимира Зеленського трьома країнами Балтії. За 2 дні він побував у Литві, Естонії та Латвії. У Ризі зустрівся з президентом Едгарсом Рінкевичсом, а також зі спікеркою Сейму Латвії Дайгою Міарінею, віце-спікерами, головами парламентських комітетів та членами міжпарламентської групи дружби «Латвія-Україна». У присутності українського президента та латвійської прем'єрки Евіки Сіліні було підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Латвійської республіки про технічну
та фінансову співпрацю. Також Латвія оголосила про пакет військової допомоги, гелікоптери, гаубиці, боєприпаси, протитанкова зброя, дрони, пристрої зв'язку та екіпірування. Країни Балтії чіткіше за інших розуміють, яку загрозу становить Росія для світу і яка небезпека криється у потенційному заморожуванні війни. Не дати заморозити конфлікт, не дати можливість Росії підготуватися до потужного контрнаступу за рік, за два, за три, за п'ять. Не дати їм цього зробити, закінчити війну до цього, не дати можливості їм збільшити їх виробництво. Настав час змінити акценти. Ми часто говорили, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Але головним політичним сигналом має бути те, що ми будемо підтримувати Україну до її повної перемоги над російським імперіалізмом. Сполучені Штати і Велика Британія вразили десятки цілей хусутів у Ємені. Серед них військова база, авіабаза і ще кілька об'єктів бойовиків. Хусити – це угруповання, що контролює північну частину Ємену. Його представники взялися нападати на комерційні судна у Червоному морі, коли Ізраїль почав знищення угруповання «Хамас» у відповідь на терористичну атаку 7 жовтня. Від їхніх дій постраждали понад 50 країн. Про плановані удари США та Британії ЗМІ повідомили напередодні. Президент Джо Байден заявив, що це саме він віддав наказ про атаку у відповідь на безпрецедентні напади хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. Глава Пентагону з лікарні керував операцією. Лідер хуситів Абдул-Малік Аль-Хуті пригрозив, якщо американці завдадуть удару по хуситських об'єктах, буде жорстка військова відповідь. Росія у традиційній для себе манері вже вимагає скликати термінове засідання Радбезу ООН. Натомість коаліція країн, створена в грудні для захисту судноплавства у Червоному морі від єменських хуситів, нічні удари назвала законною самообороною. Тобто дії США і Британії підтримали Австралія, Бахрейн, Канада, Данія, Німеччина, Нідерланди, Нова Зеландія та Південна Корея. Сполучені Штати запровадили напередодні нові санкції проти Росії. Зокрема, під них потрапили активи Міноборони, Ашулукський полігон та Володимирський перспективний військово-дослідний комплекс. Тим часом імпорт військових компонентів до Росії практично не скоротився. А майже половина електронних деталей, які росіяни використовують у виробництві зброї, це розробки західних компаній. Про це йдеться у звіті Київської школи економіки та міжнародної робочої групи Єрмака Макфола. Аналітики порахували, що за 9 місяців минулого року обсяг завезених з-за кордону до Росії військових компонентів скоротився лише на 9,1%, а товарів подвійного призначення – на 28,5% порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення. Після запровадження санкцій ці процеси суттєво скоротилися, але росіяни знайшли нові ланцюги постачання та відновили закупівлі. При цьому 44% електронних компонентів, датчиків, мікрочипів, навігаційних систем тощо, виявлених у російській зброї, західні. Найбільше серед них – американських брендів Intel, Analog Devices, AMD і Texas Instruments. Серед постачальників верстатів із числовим керуванням лідирує німецька Siemens. 20% таких компонентів виробляють у західних державах, інші – у третіх країнах. До Росії вони потрапляють через низку посередників із Китаю, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Заради допомоги Україні Єврокомісія готова піти на поступки Угорщині. Про це пише Financial Times. Згідно із джерелами видання, Брюссель шукає способи обійти проблеми угорської блокади відтоді, як прем'єр-міністр Віктор Орбан заблокував пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Три чиновники заявили виданню, як спосіб переконати Орбана відмовитися від вето, Єврокомісія готова надати угорському прем'єру можливість у 2025 році зупинити операцію з фінансування України на середині шляху. Для цього ЄС перегляне 4-річний пакет підтримки для України та його доцільність. На думку видання, питання стало більш актуальним з огляду на ситуацію в Конгресі США та його невизначеність у підтримці Києва. У той час, як Росія посилює авіаудари по українських містах.
10 січня у Демойні, штат Айова, відбулися дебати кандидатів на республіканську номінацію. Ніккі Гейлі та Рон Десантіс намагалися переконати виборців, чому вони будуть кращими кандидатами, ніж Дональд Трамп. Водночас саме колишній президент, за даними соціологічних опитувань, є найпопулярнішим серед виборців-республіканців. Він свідомо ігнорує дебати і натомість зустрічався з електоратом у штаті Айова, де в понеділок відбудуться кокуси. Це початок внутрішньопартійних виборів. Докладніше розкаже кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Нікі Гейлі і Рон Десантіс. Лише ці два кандидати взяли участь в останніх дебатах республіканців перед початком партійних виборів. Лідер перегонів Дональд Трамп дебати вже традиційно проігнорував і зустрівся зі своїми прихильниками натомість. З трибуни дебатів колишня губернаторка Південної Кароліни Гейлі і губернатор Флориди Рон Десантіс ще раз спробували представити себе як альтернативу Трампу, хоча колишнього президента вони критикували набагато менше, ніж одне одного. Одна з найзапекліших дискусій розгорнулася навколо підтримки України. Гейлі, яка свого часу була посолкою США при ООН, ще раз прояснила, чому допомога Україні – це інвестиції у власну безпеку США. А от губернатор Десантіс висловився за якомога швидше завершення війни і без американської підтримки. Якщо ми підтримаємо Україну, це лише 3,5% нашого оборонного бюджету. Це проамериканська волелюбна країна. І нам варто не забувати, щоб мати друга, треба і самому бути другом. Ми повинні переконатися, що підтримуємо правильних друзів. Бо якщо виграє Росія, виграє Китай. Є причина, чому тайванці хочуть, аби ми підтримали українців. Це тому, що вони знають, якщо Україна переможе, Китай не вторгнеться на Тайвань. Йдеться про запобігання війні. Я підтримував політику Трампа щодо Росії і України. Вона була успішною. А от політика Байдена – ні. А Нікі Гейлі – це практично копія Байдена. Це безстрокове зобов'язання. Вони хочуть ще 100 мільярдів доларів. Багато людей померли. Нам потрібно знайти спосіб покласти цьому край. Тому що наші пріоритети національної безпеки – це, безумовно, кордон. А такі люди, як Нікі Гейлі, більше піклуються про кордон України, ніж про власний південний кордон. І це неправильно. Свою участь у перегонах напередодні завершив Кріс Крісті, колишній губернатор Нью-Джерсі, відомий і своєю послідовною підтримкою України, і критикою колишнього президента США Дональда Трампа. Зважаючи на схожість позиції Крісті і Гейлі, оглядачі очікують, що саме до колишньої губернаторки Південної Кароліни може перейти частина його виборців. Та шансів перемогти Трампа в Айові у Гейлі небагато. Колишній президент лідирує у цьому штаті із понад 30-відсотковим відривом. Дещо кращі прогнози для Гейлі – у Нью-Гемпширі і Південній Кароліні, які голосують наступними. Попри те, що офіційно свого кандидата республіканці оголосять у липні на великому партійному з'їзді, вже наприкінці лютого після голосувань у перших штатах буде зрозуміло, чи бодай хтось із кандидатів зможе скласти справжню конкуренцію Дональду Трампу. Якщо ж ні, на американських виборців чекатиме повторення поєдинку Байден-Трамп. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV. Російські військові постійно вдаються до ротації в Україні, оскільки зараз Україна не проводить контрнаступальних операцій, а росіяни мають перевагу на всій території Сходу. Про це заявили експерти Інституту вивчення війни. За даними заступника начальника головного управління розвідки Вадима Скібіцького, зараз в Україні 462 тисячі російських військових. Більшість їхніх підрозділів укомплектовані на 92-95% від повної чисельності. І це теж дає змогу російським військам проводити ротації по всій території фронту. У гідрокостюмі із ластами. На Вінниччині чоловік намагався втекти за кордон, перепливши Дністер. Про це повідомляє Державна прикордонна служба та публікує відео. За їхніми даними, 35-річний харків'янин намагався вплав дістатися Молдови. Плавця виявив прикордонний наряд. Човном чоловіка витягли з води і одразу доставили у підрозділ, де обігріли та напоїли чаєм. За спробу незаконного перетину кордону на нього склали протокол про адміністративне порушення. Справу скерували до суду. Це усі новини наразі. Далі в ефірі працюватиме Юлія Сенек.